Це старша група номер один. Тут 20 вихованців виготовляють м'які іграшки. Роблять котів із шкарпеток і вати. Вихователька Людмила Якимович розповідає, як піклуватись про тварин та відповідально ставитись до них. П'ятирічний Данило Лучка приніс на урок добра зображення своєї киці Бусі. Вона любить гратися і зі мною йде гуляти, і коли ми кудись йдемо, вона нас зустрічає, коли ми додому йдемо. А які у вас обов'язки стосовно Бусі? Годувати і відповідати за неї. Не можна її дражнити і тягнути за хвоста. Бусі 7 років, а мені 5, і вона старша за мене. Вихованець Святослав Валєєв розповідає, як він з батьками доглядає за акваріумними рибами. Якщо в мене вдома є домашні тварини рибки. Велика риба називається волєхвост, меченосич. За ними потрібно догляд, міняти воду, годувати вчасно. Я дивлюсь акваріум, і коли чорна риба кусає волєхвоста, то це означає, що тато забув погодувати зранку. Акваріум – це краще, ніж телевізор. У ясельній групі «Урок добра» проводить вихователька Марина Конянкова. Під час заняття діти від 2 до 3 років вчили сіяти вітамінну траву. Кіця Мура буде задоволена. Хто ще хоче посадити? Наша була мета – навчити дітей садити город, щоб вони хоча б знали, що це є таке, як то садити город, як поливати, для чого ми посадили цю цибульку, чи ми посадили сьогодні такий вітамін. Дуже, як кажуть, смачненький. Сьогодні до нас завітала киця Мура, з якою ми разом садили город і навчили дітей любити домашніх улюбленців. В молодшій групі відбулося заняття «Гуманне ставлення до тварин». Діти на урок добра домашніх тварин не приносили, тому що ініціатор заходу благодійний фонд «Щаслива лапа» цього не рекомендує, каже вихователька-методистка Наталія Пелех. У своїх рекомендаціях десь наголосила саме на цій думці, що не варто приносити домашніх улюбленців за межі домівки, тому що тваринки, вони почуваються в стресовому стані. І тому ми дослухались до цього. У тернопільському закладі дошкільної освіти номер 5 уроки добра провели вперше, розповіла завідувачка Світлана Мельник. Сьогодні було задіяно 8 вікових груп, яких навчається 240 дітей. В Ютубі, на просторах інтернету дітки, на жаль, часто мають доступ до такої негативної інформації, де є відео, де показане погане, жорстоке ставлення до тварин. І свідомість діток така, що вони губка все впитують. А тому ми ці заняття сьогоднішні покликані до того, щоб протидіяти такій інформації і вселяти в душу, в серце дітей доброту. Уроки добра тривали по 20 хвилин у кожній групі. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.